Працівники закладу, здебільшого жінки, які стали жертвами домашнього насильства. Серед них Анжеліка Луценко. Свою життєву історію жінка не розповідає, втім, говорить про захоплення. Взагалі я полюбляю музику, тобто я вокалом займалася, інструментами. Ну, мені подобається це, я можу для друзів грати та співати для себе. Про те, що в місті відкрився соціальний салон краси, Анжеліка дізналася із соціальних мереж. Тут жінка пройшла безкоштовні курси по підвищенню кваліфікації майстра манікюру. Після Анжеліку офіційно працевлаштували. Жінка говорить, для таких, як вона, важливо мати змогу себе забезпечувати, щоб почуватися впевненою, мати високий рівень самооцінки, вміти приймати себе успішною. Не всі жінки можуть самостійно вибрати з аб'юзних відносин, і деяким потрібна допомога. І тому, ну, я можу сказати, що коли жінка хоче піти від таких стосунків, в першу чергу вона думає про те, а куди йти, де працювати. Можливо, якщо вона тільки з декрету, то можливо вона позбавилася роботи, на які вона працювала. Тому так, мені здається, що це дуже добрий проєкт. Сьогодні у Анжеліки дві клієнтки. Серед них Оксана. Жінка тут вперше. Говорить, такі проєкти для Миколаєва важливі, адже жінки, які стали жертвами домашнього насильства, відкривають для себе нові можливості. Я просто сьогодні зайшла, сказала, що в мене є вільний час, чи є у вас віконце. Мені сказали, на 10 годин я почекала, поплакала і попала. Все до дрібниць красиво. От, майстер молодець, мені дуже сподобалось, я взагалі задоволена. От, прискіплива, врахувала всі мої побажання. За словами керівниці закладу Анжеліки Замазій, Gigi Space – це простір, який поєднав у собі б'юті-зону, кав'ярню та кворінг-центр. Дає все необхідне для креативних ідей, жіночого розвитку та навчання. Також жінки отримують кваліфікаційну допомогу від психологів. На базі підприємства безкоштовно організовують курси візажу, манікюру, перукарського мистецтва тощо. Усі учасниці отримують сертифікати. Найуспішніші з випускниць продовжують роботу в салоні. Чому виникла така ідея відкрити цей заклад? У період пандемії, коли був жорсткий карантин, жінки, які перебувають вдома, без роботи виявляються в положенні фінансово залежних. Багато фірм, підприємств закриваються, відпускають жінок на невизначений термін. У відкрите плавання, що хочете, то і робите. Ми надаємо жінкам всілякі безкоштовні курси. Таким чином жінка може отримати нову професію і реалізувати себе. У 2021 році протягом 4 місяців поліцейськими було складено 1013 протоколів про адміністративні правопорушення за фактами домашнього насильства. Також відкрито 177 кримінальних проваджень. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то спостерігаємо зменшення кількості таких випадків на 12%. У той же час дещо більше задокументовано фактів систематичного вчинення домашнього насильства, які кваліфіковані за статтею 126 позначку 1 Кримінального кодексу України. Таких кримінальних проваджень було відкрито в поточному році 32, що на 10 більше, ніж у минулому. Даний проєкт впроваджується за підтримки уряду Великої Британії в рамках програми UNFPA Україна із протидії та запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству. За сприяння імплантаційного партнера МБФ «Українська фундація громадського здоров'я». Подібні заклади працюють ще в 4 містах України. Ніна Булах, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.